17:00 в ефірі телеканалу «Поділля Центр» черговий інформаційний випуск. Про події на цю годину розповім вам я, Надія Драганчук, та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Військового Олександра Казмірова зі Старосинявського району, який служить у зоні АТО, з важкими пораненнями доправили до Харківського госпіталю. Про це нам повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. 21-річний боєць постраждав від вибуху міни. У нього пошкоджена голова. Зараз Олександр Казміров у вкрай важкому стані перебуває в реанімації. В Харківському госпіталі зараз знаходиться наш земляк Казмірів Олександр в відділенні інтенсивної терапії в вкрай важкому стані. Це учасник бойових дій. Він отримав мінно-вибухове поранення, служив і служить на даний час в 24-й окремій механізованій бригаді. Сам уродженець Старосинявського району, зараз з ним знаходяться поруч його родичі. Вчора ми змогли їх відправити, допомогти доїхати. Залишається нам лише молитва і молитись за його життя. На Хмельниччині на 9% перевищено епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. Зараз в області хворіють 9,5 тисяч людей, це здебільшого школярі. Нагадаю, в 3 містах і 2 районах Хмельниччини школи закрили на карантин. Вимушені канікули продовжили хмельницьким школярам. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я міської ради Борис Ткач. За його словами, обласний центр наблизився до епідемпорогу. Обмежувальні заходи у школах міста триватимуть до кінця тижня. Коли учні повернуться на навчання, посадовці вирішуватимуть у п'ятницю. Поліціянти підозрюють учня одного із хмельницьких профтехучилищ у шахрайстві. В результаті слідчих дій встановлено ймовірність того, що хлопець кредитну карту товариша підв'язав до свого мобільного телефону і час від часу знімав з рахунку кошти. Про це дізналися, коли потерпілому почали надходити смс-повідомлення про заборгованість. Він звернувся за допомогою до вчительки, а та – до правоохоронців, які вирахували товариша потерпілого, розповідає речниця Хмельницької поліції Світлана Свідерська. Виявилось, що він шахрайським методом виманив цю карточку, підключив її собі до мобільного телефону і таким чином постійно знімав певну суму грошей. Загалом з цієї карточки було знято 23 тисячі 700 гривень. Наразі тривають слідчі дії. По даному факту внесені відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Передбачає собою або штраф, або виправні роботи, або ж позбавлення волі до 3 років. 740 тисяч гривень на стоматологічне лікування бійців АТО виділять цьогоріч з обласного бюджету. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Яків Цуглевич. Сума така ж, як і минулоріч, її теж направлять винятково на зубопротезування військових. Розпоряджатиметься грошима обласна стоматологічна поліклініка. Зараз у черзі до лікарів-ортопедів медзакладу перебувають 324 бійці. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. Олег Чевелюк з Білогір'я двічі був у зоні АТО. За рік перебування на Сході, розповідає боєць, здоров'я у нього не додалося. В умовах війни почали псуватися зуби. Поганий уход за ними, нестача води, не вистачає вітамінів і погане харчування. Військовий Сергій Заєць з Хмельницького району теж почав лікувати зуби, щойно повернувся із зони АТО. Там, образно можна сказати, на це немає часу. Щодня до обласної стоматполіклініки звертаються щонайменше 3 військових. Лікар-терапевт Любов Зуєва каже, через антисанітарію в умовах військових дій у таких пацієнтів схожі проблеми. Хлопці кажуть, що навіть п'ють воду таку, чуть не з луж. Проблема в тому, що, по-перше, дуже сильне запалення ясень на пластування зубні і дуже велика втрата зубів. Ну і це все треба заміщати. Встановлювати зубні протези учасникам АТО в цьому році, як і торік, будуть безкоштовно. В області діє спеціальна бюджетна програма, каже директор департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Гроші виділять навесні. На зубопротезування в минулому, в 17-му році, виділено було 740 тисяч гривень. Пройшли зубопротезування 212 учасників АТО.
На цій сесії, яка буде в березні 2018 року, заплановано також ту суму 740 тисяч. В обласній стомат-поліклініці, яка буде розпорядником цієї суми, грошей чекають. І поки записують бійців, які потребують протезування, у чергу. Зараз у списку 324 військових. Кожен, переконує головний лікар стоматологічної поліклініки Микола Романів, сам обирає, з якого матеріалу буде протез. Програма передбачена, що зуби можна робити із дорогостоящих металів, тобто металокераміка, металопластмаса. Ну, молоді хлопці, вони це і бажають, тому то, щоб, ну, щоб кошти трошки розділити на довше, на більше людей, то ми стараємося наперед ставити білі зуби, тобто кераміку, металопластмасу, а ззаді вже там постараємося такі трошки простіше робити зуби. 90% військових, які звертаються до стоматологів, потребують протезування, каже Микола Романів. Решта обмежуються лікуванням, яке теж безкоштовне. Витрати на знеболювальне та матеріали для пломбування обласна стоматполіклініка бере на себе. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. До інших тем. Другий фестиваль патріотичної пісні «Ми українці» відбудеться у Хмельницькому. Захід присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні. Серед учасників фестивалю – українські письменники «Брати Капранови», київський гурт «Рутенія», капелан Лора Когут, організатор фесту патріотичної пісні «Хмельницький бард» Ігор Білий. Ми поставили в план заходів уже цей фестиваль. Я думаю, це стане традиційним фестивалем, який присвячений саме Героям Небесної Сотні. Ідейний такий початок був покладений саме Ігорем Білим, тому і він запрошує своїх друзів, гостей. Найперше, кого я хотів виділити, це гурт «Рутенія». Заслужений артист України Анатолій Говорадло. Народний артист України наш хмельничанин Володимир Смотритель. Неля Франчук. Лора Когут, військовий капелан, Василь Лютий, відомий бард також, і саме простий, мабуть, дует, який я знаю, це письменники, громадські діячі, брати Капранови. Про новини спорту далі. Сьогодні в Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат обласного центру фізичного виховання учнівської молоді з легкої атлетики. Цього разу змагалися юнаки та дівчата 2005 року народження і молодші. У програмі чемпіонату – біг на короткій середній дистанції та стрибки в довжину і висоту. На спринтерській дистанції 60 метрів переміг вихованець обласного центру фізвиховання учнівської молоді 12-річний Владислав Слещук. 60 метрів – моя найлюбленша дистанція. Владислав пробіг 60-метрівку за 8,3 секунди. Тренер обласного центру фізвиховання учнівської молоді Анатолій Бурчак називає цей результат для 12-річного підлітка гарним. Владислав через неділю поїде на чемпіонат України по двоборству, який буде проходити в місті Києві. І це є його результат, який ми хотіли бачити, що він показав їх на всеукраїнських змаганнях. Та юнак запевняє, долав цю спринтерську дистанцію на тренуваннях швидше – за 7,6 секунди. За знаки далося хвилювання, каже атлет. Просто хвилювання і багато конкуренції. А Ілону Кочмар із Городка конкуренція надихає до звершень, запевняє дівчина. Конкуренція більш збільшує мою не самооцінку, а мої результати. Тренер дівчини Руслана Собко називає цю свою вихованку технічною і витривалою. Спортсменка в бігу на 60 метрів виконала норматив третього дорослого розряду. Та більше дівчині, каже тренер, вдаються стрибки в довжину. Я надіюся, що в майбутньому буде стрибати в довжину. Ще одна вихованка Руслани Собко – Анастасія Полецька. У стрибках у довжину демонструє високі результати, каже тренер. Та атлетці більше подобаються інші дисципліни. Мені більше біг подобається, ніж стрибки. Та в більшості дисциплін сьогодні перемагали хмельничани. Одна з них – Ельвіра Красничуб. Перемогла сьогодні на дистанції 200, зайняла перше місце, і також на 60 – друге місце. Дівчина каже, виграла б і 60-метрівку, та спіткнулася. Тренер спортсменки Микола Балицький та його колеги вважають 13-річну Ельвіру перспективною атлеткою, яка за тиждень разом із рештою найсильніших спортсменів представлятиме область на чемпіонаті України. Хмельницький тренер не приховує, в районах є здібні діти, але, каже Анатолій Бурчак, на змаганнях у закритих приміщеннях вони не можуть себе реалізувати уповні. З районів є діти, які хороші, які показують хороші результати, але проблема районів є, що в них зараз на даний момент зимою немає таких умов серйозних для тренування, як в нас в центрі. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.
Наразі це остання інформація. Залишайтеся разом із «Поділля-Центр».